Сферу державної реєстрації реформують. Отримати необхідні документи з реєстрації прав та бізнесу буде можливо в онлайні. Про це йшлося на брифінгу начальника головного управління юстиції в області. Реформуватимуть сферу державної реєстрації у два етапи. Спочатку планують запровадити електронні сервіси. На сьогоднішній день дійсно є дуже багато нарікань на роботу державної реєстрації, зокрема на наявність великих черг. Зі свого боку хочу зауважити, що дійсно на державного реєстратора покладено дуже багато обов'язків, пов'язаних з використанням паперових носіїв інформації, розгляду заяв, відписок, відмов і так далі. Для того, щоб ці всі процеси були набагато спрощені, щоб не було черг, не було взагалі ніяких проблемних питань у спілкуванні пересічного громадянина з державним реєстратором, Міністерством юстиції в рамках реформування розроблено два пілотні проекти, які вже діють в декількох регіонах. Поки що електронний сервіс не є популярним серед жителів краю. Проте в управлінні юстиції сподіваються, що ситуація зміниться. Також найближчим часом запровадять ще одну послугу – реєстрацію прав на нерухомість у скорочені терміни. Багато дуже є варіантів, коли люди просять швидше зробити реєстрацію. Є відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, є встановлені строки для проведення реєстрації. З видачею свідоцтва про право власності – це 14 робочих днів, інші речові права та перереєстрація – це 5 робочих днів і обтяження в один робочий день. Міністерство юстиції України зараз 20 квітня 2015 року планує скоротити ці терміни як додаткову послугу. На другому етапі реформування Міністерство юстиції України планує передати функції з державної реєстрації прав та бізнесу органам місцевого самоврядування, нотаріусам та банкам. Основним завданням Міністерства юстиції, це бачить так, як я вже повідомляв раніше, це спрощення будь-яких процедур, відсутність бюрократії, ну і дійсно, щоб люди сприймали органи Міністерства юстиції, підрозділи, як сервісну службу, яка покликана для того, щоб людині було комфортно жити в нашому суспільстві і люди отримували тільки позитивні враження від спілкування з нашими фахівцями.